Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що найвищим пріоритетом його країни залишається надання військової допомоги Україні. Їх це событие, которого вони ждали не тільки 8 років, а гораздо більше. Це праздник. Про це він заявив під час обговорення з президентом США Джо Байденом та главою уряду Австралії Ентоні Албанізі подальшої взаємодії трьох країн у межах альянсу ОКУС. Британський прем'єр наголосив, що сучасні виклики посилюються російським вторгненням в Україну, зростанням агресивності Китаю та дестабілізуючим поводженням Ірану і Північної Кореї. Раніше прем'єр Британії заявляв, що Україна приєднається до НАТО в майбутньому, і над її зближенням з альянсом Британія працює вже зараз. Через війну Росії проти України в різних куточках світу почали активно нарощувати виробництво зброї. Тайвань збільшує виробництво безпілотників, а США, Британія та Австралія – виробництво атомних підводних човнів. Наскільки світ скочується до нової гонки озброєнь, про це поговоримо з Михайлом Прудником. Це політолог і міжнародний оглядач «П'ятого каналу». Михайло, отже, лідери Австралії, Британії та Сполучених Штатів зустрілися в Каліфорнії і домовилися про посилення спільної обороноздатності. Про що йде мова? Ну, Австралія хоче закупити у Сполучених Штатах одразу 5 субмарин, атомних субмарин. І перші 3 сподівається отримати вже до 2030 року, ну і ще 2 трохи згодом. Варто зазначити, що ці субмарини, які надасть їм Сполучені Штати, вони зможуть нести крилаті ракети, однак там не буде атомних ракет, адже Австралія намагається зберегти без'ядерний статус. І дуже сильно цим пишається. Але поки ці човни будуть виготовляти спеціально для Австралії, австралійські військові вже зараз почнуть спеціальну підготовку на військових базах у Сполучених Штатах, де зможуть підготуватися і безпосередньо одразу перейти до експлуатації цих човнів. Окрім того, через кілька років Сполучені Штати домовилися, що для патрулювання австралійських вод направлять свої туди субмарини. Ну і ще одна новина, що Австралія, Велика Британія та Сполучені Штати домовилися створити нову субмарину, яка буде найсучасніша і найшвидша із усього того, що є зараз в австралійському флоті. Їх виробництво буде робитися на території Великої Британії та Австралії. Ну і, власне, ці субмарини будуть найсучаснішими, які є у світі. До таких кроків, звісно, підштовхує і агресивна політика Росії, і агресивні заяви з боку Китаю, і активізація Ірану та Північної країни. Саме тому Сполучені Штати, Австралія та Велика Британія об'єднують свої зусилля, говорять, що збільшення обороноздатності воно зовсім не несе загрозу для будь-якої країни, але зможе, так як вони пропагують, залишатись відкритими і зберігати безпеку в різних регіонах з огляду на ті загрози, які зараз виникають. Давайте послухаємо лідерів. Вірю, що наша безпрецедентна тристороння співпраця – свідчення міцності давніх зв'язків, які нас об'єднують, і нашого спільного зобов'язання гарантувати, що Індо-Тихоокеанський регіон залишиться вільним і відкритим. І я від самого початку хочу чітко зазначити – ці субмарини не оснащені ядерною зброєю. Австралія – держава, яка пишається тим, що не має ядерного озброєння і хоче такою залишитися. За останні 1.5 року виклики, з якими ми стикаємося, лише зросли. Незаконне вторгнення Росії до України, наполегливість Китаю, яка зростає, дестабілізуюча поведінка Ірану і Північної Кореї – все це загрожує створити світ, охоплений небезпекою, безладом і розколом. Тепер наше партнерство має велике значення, тому що ми не просто будуємо ці підводні човни разом, вони також будуть сумісними. Королівський флот керуватиме тими ж підводними човнами, що й австралійський флот, і ми будемо ділитися компонентами та частинами з військово-морськими силами США. Наші екіпажі тренуватимуться разом, разом патрулюватимуть і обслуговуватимуть субмарини. А наш найбільший пріоритет – це подальша військова допомога Україні, бо її безпека – це наша безпека. Програма будівництва нової флотилії субмарин передбачає план на наступні 30 років. І на ось ці субмарини, за підрахунками австралійських військових, на це витратять щонайменше 245 мільярдів доларів.
Тайвань з огляду на агресивні заяви Китаю також посилює свою обороноздатність. Чим саме? Сьогодні головний розробник, технологічний розробник Тайваню продемонстрував нові дрони, якими він готується здійснити асиметричну відповідь, якщо Китай таки наважиться атакувати Тайвань. І це мова йде про безпілотники розвідувального характеру «Альбатрос-2», а також зараз виготовляють і бойові дрони, які зможуть нести бойовий заряд. Ну і зараз головний технологічний інститут створює таку собі команду відповіді, об'єднує різні в компанії різні виробництва для того, щоб створити нові безпілотники, нові бойові безпілотники. І за підрахунками Тайваню у наступному році планується, і на це виділяються кошти, вони хочуть створити понад 3 тисячі безпілотників. Ну і підстави для такого створення безпілотників є, адже Китай також нарощує, за даними тайванської розвідки, зараз свою міць, зокрема безпілотниками, які досить добре зарекомендували себе під час російсько-української війни. Ну і бачимо, що регіон таки насичується озброєнням, і Тайвань не гає часу і нарощує потужності виробництва саме безпілотників, які зможуть відбити ймовірну атаку з боку Китаю. Дякую, Михайло, за розповідь. Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу 5-го каналу, говорили про початок фактично нової гонки озброєнь у світі, адже країни дбають тепер про свою безпеку, ну і намагаються запастися всім необхідним озброєнням для відбиття можливих атак від недоброзичливців. Розмови з Китаєм. Переговори із лідером КНР планує президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Глава Білого Дому не уточнив, коли відбудеться розмова, проте очікує, що це станеться найближчим часом. 13 березня Байден оприлюднив деталі великої угоди між США, Великою Британією та Австралією про надання Австралії атомних підводних човнів. Пекін вважає відповідну угоду незаконним актом ядерного розповсюдження. Раніше медіа повідомляли, що Сі Цзіньпінь планує провести першу майже за 2 роки із початку розв'язання Росії повномасштабної війни розмову з Володимиром Зеленським. Опановують на «Леопардах-2». Цього тижня перша група українських військових завершить навчання на цих танках в Іспанії. Це 10 екіпажів і допоміжний персонал, тобто 55 військовослужбовців, зазначили в Генштабі армії Іспанії. Протягом 4 тижнів українські оборонці проходили тактико-технічну підготовку, основну увагу приділяли технічним характеристикам танків та виконанню завдань з обслуговування машин. Тренування проводилося Толецьким центром координації підготовки в Сарагосі. Іспанія погодилася надіслати нам 10 бойових танків «Леопард-2». Їх візьмуть із баз довготривалого зберігання. Також країна забезпечить їхній ремонт і модернізацію. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.